Україні! Під такий шквал оплесків та емоцій у Львівському військовому ліцеї імені Героїв Крут зустрічають звільненого моряка Андрія Оприска. Щоб послухати чоловіка, ліцеїсти вишукувались у довгу чергу. Першокурсник Максим також поспішав зайняти місце ближче до сцени, аби краще чути та бачити колишнього бранця Кремля. Хлопець розповідає, Андрій Оприско насправді жив у сусідньому селі. Хоробрість свого земляка надихнула юного ліцеїста стати військовим. Коли ж дізнався, що бранець Кремля приземлився на українську землю, не міг втримати емоцій. У мене було таке відчуття, як аж якось розривало, як, не знаю, не знаю, як то передати. Такі приємні відчуття були. Продовж цілої години вогник в очах юнаків не згасав, а запитань ставало тільки більше. Розпитували хлопці про військову службу та рішення у кризових ситуаціях. Завжди треба приймати правильне рішення, щоб, є різні ситуації, але завжди старатися, щоб зберегти особовий склад, щоб хлопці залишилися живі. Окрім львівських ліцеїстів, на зустріч приїхали й одеські. Для них це особлива нагода, оскільки у майбутньому вже вони ступатимуть на палубу військових кораблів. Мені було цікаво дізнатися, як тримали в полоні їх та як захоплювали корабель. Це мені дуже сподобалось. Зустріч одеських та львівських спудеїв запланували давно, а от візит нещодавно звільненого Андрія Оприска для майбутніх моряків став сюрпризом. Ми не знали, що тут буде ця зустріч з героєм України, але мені дуже приємно, що так сталося, так збіглися обставини. У самого ж бранця Кремля посмішка не сходить з обличчя. Каже, натхнення йому додав запал в очах юнаків. Я побачив майбутніх офіцерів, таких я сказав, справжніх офіцерів, тому що за ними майбутнє, розумієте, Україна мусить мати хорошу, могутню армію, а їм її піднімати, їм бути тими офіцерами, які будуть утримувати безпеку України. Ця людина є творцем і учасником історії, яку будуть вивчати через років там 5, 10, 15 в підручниках. Це є фраза ліцеїстів. У військовому ліцеї пишаються, що мають змогу показати ще школярам справжніх героїв сьогодення. Олег Янко, Альбіна Дмитрова, «Правда наживо», телеканал НТА.